У селі Лисичево Хуцького району Закарпаття влада відмовилася демонтувати пам'ятник радянському вояці. Монумент солдату армії СРСР вирішили українізувати, прирівнявши до вшанування воїнів російсько-української війни. Першою про це повідомила спільнота «Деколонізація Україна» в Телеграм. Там опублікували фото документа, у якому голова громади аргументує таке рішення перед Закарпатською ОВА. Усі, хто брав участь у війні 1941-1945 років, прирівнюються до солдат, які загинули під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року, відстоюючи свободу і незалежність нашої батьківщини. Зауважимо, що монумент на честь радянських солдатів, а зокрема й воїнів-односельців, які полягли в Другій світовій війні, у селі Лисичево з'явився в 1967 році. У сільраді розповіли, що почали процес декомунізації в громаді. Спершу виконали вказівки щодо 4 пам'ятників із радянськими символами у кількох селах громади. Там були червоні зірки і були символи, які заборонені законом про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Значить, ми ті зірки зрізали чітко у задані сроки. Просто так їх демонтувати, бо я хочу чи хтось хоче, не можна. Вадим Позняков, голова проєкту «Декомунізація Україна», каже, що роздивований і обурений такою позицією голови громади. Він розповідає, що таке ставлення до процесу декомунізації тільки потішило російські ЗМІ. Наголошує, що це не знищення пам'ятника полеглим воїнам, а лише знесення радянських символів. Скільки вже було таких демонтажів на території Закарпаття? Просто демонтовується, умовно кажучи, радянський солдат, залишається плити з прізвищами і все нормально, все адекватно, прибирається просто радянська символіка. Тому так само по низці громад демонтовувалися різні серпомолоти, зірки, радянські солдати. Все проводилось до ладу, оновлювалось, замовляли навіть оновлені таблички з прізвищами, щоб вони вже були просто нові, а не ті радянські. Нічого такого в цьому страшного немає. Прибирається солдат, можна навіть замовити нові таблички, вже оновлені, сучасні, і поставити. І так само буде місце пам'яті загиблих односельчан, ніяких проблем в цьому немає. Посадовці громади ж кажуть, що зараз проводять спеціальну процедуру, аби демонтувати цей пам'ятник. Перше – це виготовлення облікової документації, що уже в Крицьківській територіальній громаді робиться. Так? Тобто ми звернулися до проєктної організації, яка нам виготовляє облікову картку, історичну довідку і опис культурних цінностей для того, аби ми мали розуміння, наскільки це важливий історичний об'єкт, кожен із пам'ятників, які в нас є. Наступним кроком нашим буде звернення до Департаменту культури з проханням вилучити оці об'єкти із переліку об'єктів. Ну і після того, як ми отримаємо рішення Міністерства культури, що пам'ятники, всі 4, які в нас є у громаді, не є такими, що несуть в історичну цінність, і їх вилучено із державного реєстру, на виконкомі або сесії ми обговоримо питання, що робити з тими пам'ятниками, так, і яким чином, яка їхня наступна доля. Хоча обов'язково буде опрацьована думка і громадян села, бо це дуже важливо, це для них важливо. Схоже, що знесення монументу радянському солдату просто затягують. Воно і не дивно, адже голова громади Михайло Мушка всім відомий своєю приналежністю до партії ОПЗЖ, яка, як ми знаємо, має цілком і повністю орієнтування на Росію. У розмові з журналістами голова громади не відмовився від своєї позиції і підтвердив наміри щодо прирівнювання радянських солдат полеглих у війні до захисників, які загинули у війні з Росією у 2022-2023 роках. Ми хотіли уже заодно поставити на їх місце апостамент, і які увіковічнять наших людей, які дали своє життя і в цій війні. Війна триває. І ми з постсовєтського вирішимо це питання, але ми хотіли два в одному. Нагадаємо, що Закарпаття – лідер за кількістю демонтованих радянських об'єктів в Україні з початку війни. Та, схоже, такою статистикою задоволені не всі керівники громад. І дехто все ще не зрозумів, що культурна боротьба так само триває, як і війна на фронті. Тому у тилу ми маємо діяти рішуче і дотримуватися закону, а не йти всупереч позиції нашої країни.